На тотальне бездоріжжя, скаржаться жителі Харківщини, через вибоїни автобуси до райцентру не їздять. Дістатися з села до лікарні нема чим. Натомість вздовж розбитої дороги набудували яскравих зупинок. Репортаж Світлани Шикери далі. Ці яскраві зупиночні павільйони встановили 3 роки тому. «Разом у майбутнє» називався обласний проєкт. Та майбутнє настало, а павільйони перетворилися на непотрібні декорації. Непотрібні, бо автобус у пільну з кінця минулого року вже не ходить. Цей чоловік із села до траси йде пішки 9 кілометрів, а потім ловитиме попутку. Ну, раніше ходила якась маршрутка один раз в неділю, по-моєму. Зараз взагалі дорог нету, сказали, невигідно. Нічого не ходить. Пенсіонерка Любов Іванівна вже тиждень не може поїхати до лікаря, бо нічим. Не ходять автобус, отмінили автобуси. А добираємося, то тобі зуб болить, як добратися? Ну, на таку нанімати. А нанімати – це 500 гривень, щоб доїхати туди. Коли востаннє ремонтували цю дорогу, люди вже й не пам'ятають. Ну, це я вам скажу, прожив майже пів житті. Ніхто сюди щебини не кинув. Ось, я сьогодні поїхав, мене тягу вирвало. Ну, що розказувати, запчасті ж на вес золота. Кілька років тому, кажуть, місцеві самотужки намагалися засипати ями. І ми, часники трактора, в кого є машини, збирались. Там, де раніше були старий асфальт, ну, де щось тут не їздить, там, де ферми раніше були. Тобто, зривали цей асфальт і возилися, самі засипали. Тратарах і люди, яких є машини. Та довго той асфальт не протримався. І тепер 2 сусідні села, Українське та Пільне, де живуть трохи більше, ніж 300 людей, відрізані від світу. Тут працює лише одна маленька крамничка. Місцевий староста пояснює, автобус не ходить, бо перевізники на таких дорогах не хочуть працювати. Та й ганяти напівпорожні машини невигідно. Для того, щоб вигідно було перевізнику приїжджати сюди по цим дорогам, ну, потрібно не менше 20 осіб, людей, яких треба перевезти. У районі, каже староста, вже провели тендер на новий автобусний маршрут. Та коли його запустять, невідомо. Планують колись ремонтувати й дорогу між селами. Та передусім лататимуть під'їзні шляхи до шкіл. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Харківська область.